І ще 20 людей отруїлися на Буковині. На лікарняні ліжка усі потрапили просто з ресторану, де святкували весілля. Чим частували гостей у начебто престижному закладі, з'ясовували наші кореспонденти. Олені Миколаївні стало зле у понеділок надвечір, коли поверталася із сусідського весілля. Жінка скаржилася на нудоту та головний біль, піднялась температура. Наступного дня викликала швидку. Чувствую себе погано. Пішла додому, мучилася ще цілу ніч, знаєте, як в селі, пила таблетки. Я не знаю, що я можу вам казати. Знаєте, як на свадьбу? На свадьбу все їжиться потрошки. Федір під крапельницею уже третю добу. Розповідає, ресторан, в якому святкували одруження, вважають чи не найпрестижнішим в районі. Треба аналіз, треба всякий. Я був за кордоном. Такого бардака я не бачив. Чотири роки в Італії працював. Такого немає, як у нас. Зі схожими симптомами до Глибоцької районної лікарні поступило іще кілька пацієнтів. Однак про те, що всі вони гуляли на одному весіллі, спершу не говорили. Правда, з'ясувалася лише, коли на лікарняному ліжку опинилися більше десятка людей. У нас на сьогоднішній день знаходиться 11 чоловік, із них одна дитина до 18 років. Мають пробути, мають отримати курс лікування 5 днів, після того ми беремо знову посів. Ресторан, в якому гуляли гості, сьогодні зачинений. Аби з'ясувати причини отруєння, почали епідеміологічне розслідування. Певною мірою те, що спалахи почастішили, звичайно, пов'язано із відсутністю контролю. Але в будь-якому випадку в періоди між контрольними заходами і все одно і ті ж власники, і ті підприємці, і керівники закладів громадського харчування повинні утримувати належний рівень власного контролю за якістю, за виробничими процесами. Лише за останній місяць це вже третє серйозне отруєння на Буковині. Нещодавно в одному із таборів отруїлося півсотні дітей, а перед тим гостра кишкова інфекція вклала на лікарняні ліжка 143 людини у Сокирянському районі. Ольга Сас, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Дякую.